Маленький вундеркінд із Харкова продовжує дивувати своєю феноменальною пам'яттю. Факти вже розповідали про 6-річного Левка Бондаренка, який у 4 рочки читав на рівні 4-класника, освоїв 200 енциклопедій і зміг назвати 300 комах. Таким чином хлопчик побив рекорд України. А тепер на рахунку маленького розумника ще 2 рекорди. Чим цього разу Левко здивував журі книги рекордів, знає Тетяна Дуцяк. Ось так виглядають маленькі вундеркінди, непосидючий та допитливий. Любить бавитися та часом не слухається. Все як у звичайних дітей, доки не заговорить. Алесандро Вольта забрів батарейки. Він мечтав забрести контейнер, коробку, в якій би як вода в бутилці хранилось електричество. 6-річний Льова на зріст трохи вищий за метр та вже зміг сягнути зірок. Його ім'я вписали в Книгу рекордів України. Почав читати у 2 роки, а вже у 4 побив рекорд із швидкочитання – 145 слів за хвилину. Це норма для учнів 4 класу. Та на цьому рекорді маленький розумник не зупинився і назвав столиці 207 країн світу. Йому зал аплодував стоя. И когда я спросила, Лев, тебе люди аплодировали стоя, он что, серьезно? Такие дети, вот вундеркинды, они как в астрал выходят, и, то есть не совсем всегда понимают, что происходит. Цього року Льова пішов до школи, та нічого нового хлопчик там не дізнався, каже мама. Йому важко всидіти за партою, не цікаво писати та взагалі нудно. Все змінюється, коли з'являється гідний співрозмовник, той, з ким можна поговорити на рівних. Хочеш, заберу? Да. Закритими собаки чи з відкритими? Закритими. Давай я візьму пов'язку, щоб ти посмотрів, хорошо? Новий друг хлопчика Олексій Бессонов також побив рекорд, тільки світовий. Протягом 5 хвилин запам'ятав 180 кольорів у різному порядку. Боже! Малюк вражений, тож вирішує здивувати нового друга власними талантами. Так, а столиця Бутану? Тхімпху. Молодець. А Лаоса? Вінтіян. А Ефіопія? Ефіопія, Адіс-Абеба. Молодець. Нині Льова з мамою готуються до ще одного рекорду – назвати всі наукові назви живої природи. Психологи ж кажуть, головне правило у навчанні дітлахів – не перестаратися. Адже у погоні за славою можна втратити найголовніше – дитинство. Ситуація, коли ми починаємо дитина, який так талантлив, у которого эта ситуация запоминания, воспроизведения так развита, мы начинаем все больше и больше его обучать, забывая о том, что ему нужно играть, забывая о том, что ему нужно общаться и заводить друзей. Мама каже, часу синові вистачає на все – і на навчання, і на ігри. Його дитинство можна назвати щасливим. Сам же Льова не припиняє мріяти. Хоче побувати в Австралії та побачити екзотичних тварин. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти, ICTV.